Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла. І сьогодні разом приготуємо надзвичайно легкий, смачний мусовий торт «Кава Бейліс». Всередині ніжний класичний бисквіт із вершковим мусом кава-шоколад. І все це покрите вершковим, найніжнішим мусом білий шоколад маскарпоне. Давайте ж подивимося, який він всередині. Ось неймовірна краса. На смак дуже ніжний, легкий та неймовірно смачний мусовий торт «Кава Бейліс». Декор крем-чіз на основі маскарпоне, вершків. Буде дуже багато цікавого. Тож давайте приступимо до приготування. Перш за все приготуємо бісквіт. Діаметром він буде в нас 18 см. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані. Та знизу під відео буде більш детально розписано рецепт. До двох яєць всипаємо дрібку солі і цукор та збиваємо до пишності та побіління. Цього разу я користуюсь лише міксером. Його буде достатньо. Але самперед не забувайте, для хорошого бісквіта важливо добре збити яйця. Тоді бісквіт буде пишним, пористим, гарно підійде. Маса побіліла, збільшилася в розмірі і ось такою стрічкою стікає. Це означає, що яйця вже збилися. Просіюємо борошно і кукурудзяний крохмаль та будемо перемішувати лопаткою зверху вниз, від боків до середини, до однорідності. Мішайте не дуже довго, щоб пишність зберіглася, але до однорідності. Ось таке тісто має в нас бути. Готуємо форму, як я вже казала, діаметром 18 см. Огортаємо фольгою, ось таким чином дно. У мене роз'ємна форма, можливо, у вас є діаметром 18 см, тоді просто виливайте в неї і будете випікати. Виливаємо тісто, розрівнюємо його, злегка можна придрусити, ось таким чином, щоб поверхня була рівною. Та будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів протягом 45 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою до сухості. Це означає, що наш бісквіт готовий. Лишаємо дрижчиці до повного охолодження. Наш бісквіт охолонув. Будемо знімати форму та діставати бісквіт. Від'єднуємо бісквіт від форми за допомогою ножа. Ось таким чином, з усіх боків. Знімаємо форму та фольгу із дна нашого бісквіта. Ось таким чином, вона дуже легко відстає, без проблем. Ось наш бісквіт. Дуже гарно підійшов, він рівнесенький і дуже гарний. Ось такий пористий, боки і верх рівненькі, зверніть увагу. Загортаємо харчову плівку та кладемо в холодильник, як мінімум на 6 годин, краще на ніч. Тим часом приготуємо вершковий мус шоколад кава. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані. Приготуємо міцну каву, 2 чайні ложки кави і 200 мг води. Желатин заливаємо холодною водою і лишаємо до набухання. Вершки нам потрібні будуть холодні, ставимо їх у холодильник. До шоколаду всипаємо цукор та будемо заварювати смачну запашну каву. Заливаємо її водою та ставимо на плиту до закипання. Аромат уже неймовірний. Можна заварити чашечку кави і собі. Заливаємо ще гарячою кавою шоколад із цукром та будемо збивати блендером до однорідності. У
Ось шоколадно-кавова суміш уже і готова. Желатин, який вже набух, розтоплюємо в мікрохвильовці протягом 15 секунд до розчинення. Перемішуємо та вливаємо до шоколадно-кавової суміші. І будемо перебивати блендером до однорідності. Після чого відставляємо його для охолодження до кімнатної температури. Холодні вершки взбиваємо до стійких піків. Обов'язково холодні, пам'ятайте. Вливаємо шоколадно-кавову суміш до взбитих вершків та перемішуємо лопаткою до однорідності. Дивіться, щоб шоколадна суміш не переохолонула, тобто вона має бути кімнатної температури і не була гарячою теж, тому що вершки не збережуть своєї пишності. Подивіться, а у мене гарно об'єднуються дві суміші до однорідності. Ось таким має бути мус. Він уже готовий. Дістаємо бісквіт з холодильника, знімаємо харчову плівку та розрізаємо його на два рівних коржа по висоті приблизно по 2 см. Я роблю це за допомогою ножа для нарізання хліба. Подивіться, яка гарна середина. Він пористий, ніжний і дуже пухкенький. Дуже гарний бісквіт. Готуємо форму для заливання мусу. Я її готую завдяки кільцю роз'ємному і встановлюю в діаметрі 18 см. Огортаю харчовою плівкою і кладу один корж. Коржі просочуємо кавою, яка залишилася після заварювання. Вона має бути холодною. Виливаємо мус на нижній корж та розрівнюємо його і будемо накривати другим коржем і лишати в холодильнику для застигання як мінімум на 3 години. Якщо маєте місце в морозилку, можна поставити в морозильну камеру. Там цей процес буде значно швидшим. Приблизно година часу, можливо менше. Наступний етап у приготуванні – це вершковий мус «Білий шоколад маскарпоне». Я буду готувати його 2 порції, але спочатку готуємо одну. Інгредієнти вказані зверху на екрані, та знизу під відео більш детально розпишу рецепт. Желатин заливаємо холодною водою і лишаємо до набухання. До яєць додаємо дрібку солі та цукор і збиваємо міксером до пишності та побіління. Ось так, перемішуємо спочатку, а потім збиваємо, але не дуже довго. Це не на бисквіт, це для заварного мусу, якби заварний крем. Тому збивайте недовго. Ось таким чином, подивіться. Мої яйця вже майже збилися. Молоко нагріваємо, доводимо до кип'ятіння, але не кип'ятимо. Непреривно збиваючи, потрішки вливаємо молоко і перемішуємо до однорідності. Ставимо яєчно-цукрову молочну суміш на маленький вогонь та варимо до легкого загустіння. При цьому безперервно помішуючи вінчиком. Ось такої густоти достатньо. Знімаємо з вогню і ще в гарячу суміш додаємо розтоплений в мікрохвильовці наш желатин. Перемішуємо лопаткою до однорідності. Білий шоколад розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсами по 20 секунд, кожного разу перемішуючи лопаткою. Та додаємо до суміші і перемішуємо до однорідності.
Додаємо Бейліс або коньяк, або ром для аромату за наявності. У мене це Бейліс домашнього приготування. Ссылку на відеорецепт лишу вам під відео. Перебиваємо все блендером до однорідності. Та відставляємо для охолодження до кімнатної температури. Будемо тим часом збивати вершки до стійких піків. Вершки повинні бути холодними, як я вже наголошувала. Лише тоді вони у вас гарно зіб'ються. Подивіться, які вони густі, пишні. Збільшуються в об'ємі в 2 рази. Ось вони вже і готові. До жовтково-молочної суміші додаємо маскарпоне і будемо перебивати блендером. Перебити до однорідності масу вливаємо до взбитих вершків. Перемішуємо за допомогою лопатки до однорідної маси. Не забувайте, як я вже казала, дві суміші мають бути приблизно одинакової температури, для того, щоб вони з'єдналися. Дістаємо наш бісквіт із шоколадним мусом та за допомогою ножа від'єднуємо від форми. Мус будемо заливати у форму діаметром 20 см, тобто на 2 см більше, ніж наш бісквіт, для того, щоб краї були повністю в мусі. Та втоплюємо бісквіт із шоколадним мусом всередину. Кладемо. Та злегка натискаючи, втоплюємо його ось таким чином у мус. Ставимо в холодильник на 1 годину для застигання і стабілізації. Тим часом готуємо 2 порцію вершкового мусу, щоб покрити боки і верх. Ось мус готовий, білий шоколад маскарпоне. Ним заливаємо зверху торт. І ставимо в холодильник на ніч. Достатньо і 1 порції мусу, якщо сильніше втопити наш бісквіт. Але я хотіла дуже високий торт, тому приготувала 2 порції. Наступним етапом у приготуванні нашого мусового торту є крем чіз маскарпоне для декору. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані. До вершкового сиру маскарпоне всипаємо цукрову пудру. Та збиваємо блендером до однорідної маси. Але недовго, не забувайте, сир маскарпоне, він дуже жирний і його дуже легко перебити. Ось такої консистенції має бути наш сир маскарпоне. Вливаємо холодні вершки, наголошую, холодні. Маскарпоне теж у нас був холодний з холодильника. Та перемішуємо до однорідності. Я вливаю в 2 етапи, але перемішую на самій низькій швидкості. І як тільки вібрав сир вершки, я знову вливаю решту вершків. Та збиваю ще впродовж 2 хвилин. До стійких піків. Крем-чіз маскарпоне вершки вже готовий. Подивіться, як він гарно тримає форму. Окрім того, крем є дуже смачним і універсальним. Не лише для декору, а й для прошарків у торті, для капкейків, для рулетів, а також для начинки еклерів, додавання до мусових тортів, так як ми робили сьогодні. Перекладаємо крем в кондитерський мішок із насадкою декор-квітка. Та будемо декорувати наш мусовий торт. Ось подивіться, який гарний крем.
А ось наш імусовий торт. Дістаємо його із форми, знімаємо плівку та ставимо на піднос або тарілку. Він дуже гарно застиг, подивіться. Ось така краса. Його можна заливати зеркальною глазур'ю, шоколадом або декорувати на ваш смак. Ми ж приготували крем-чіз, і ось я буду їм декорувати свій мусовий торт. Подивіться, як гарно він його доповнює. Ось такі декоративні квіти я зробила зверху, по колу. Верх мусового торту дуже гладенький і гарний, і не потребує декорування. Боки я також задекорую ось такими дрібними декоративними квітками із кремом маскарпоне вершки. Як гармонійно він дивиться, подивіться. Просто краса, ідеальний мусовий торт. Зверху злегка присипаємо какао-порошком. Ось такий мусовий красунчик вийшов у мене, як я його назвала «Кава Бейліс». Мусовий торт – це класичний європейський десерт, який відрізняється від традиційних кулінарних рецептів незвичним поєднанням смаків та фактур. В прикладі з французької мус означає «піна», що якнайкраще описує сам мусовий торт. Він готується із збитих вершків, із додаванням ягідної, карамельної або шоколадної начинки. Тож давайте розріжемо і подивимося наш торт у розрізі. Неймовірно гарний і апетитний в розрізі. Видно всі прошарки. І бісквіт, просочений кавою, і шоколадний мус та вершковий мус Бейліс на основі білого шоколаду, маскарпоне та з додаванням лікеру Бейліс. Присипаємо какао-порошком для декору і будемо смакувати. Я поділюся з вами своїми смаковими враженнями. Він дуже легкий, дуже смачний. Хочеться його їсти ще і ще. Надзвичайно найніжніший торт мусовий. Це смакота, нереальна. Варто приготувати і спробувати. Якщо вам сподобалось готувати разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, я з радістю відповім. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!